Чолик, йди сюди. Джуля, у вас тепер нова кормушка, де не буде ніколи нестачі проса. Щоб я забув, воно буде постійно. Тут, бачите, тут є така знизу шуфлядка. Тою шуфлядкою можна висовувати і викидати лушпиня. І воно вже не падає на підвіконник. Так що Джулік і Джуля тепер мають обновочку суперову. І будуть завжди нагодовані вчасно. Порадуємося за них.